Доброго ранку усім, хто розпочинає новий день разом із телеканалом ICTV. Друзі, сьогодні остання п'ятниця зими. Це, звичайно, настрій піднімає, а от огляд свіжих новин, на жаль, не такий оптимістичний. Давайте дивитися. Справжній бойовик у Сумах. У місті під час стрілянини зловмисник важко поранив поліцейського. Правоохоронці намагалися затримати бандита, який підірвав банкомат. Втім, несподівано чоловік почав стріляти і влучив в одного з копів. Колегам пораненого довелося застосувати зброю у відповідь, аби втихомирити бунтівника. Злочинця затримали, йому загрожує 15 років в'язниці. Медики ж наразі борються за життя пораненого сержанта поліції. На Херсонщині рухнула стіна будівлі. Під завалами опинилися двоє людей. Обвал стався, коли будівельники розбирали старий занедбаний будинок. Чоловіки, рятуючи, зістрибнули вниз, втім це не допомогло. Їх придавило уламками, один чоловік загинув на місці, його колега вижив, він травмований. Друзі, купуєте молоко, будьте обережні. На Чернігівщині поліція накрила підпільний цех, який підробляв продукцію відомого виробника. Небезпечну для життя молочку розвозили по всій країні. Виготовляли її в повній антисанітарії, використовуючи відходи. Щодоби цех виробляв тонну підробленої молочки. Нині правоохоронці проводять невідкладні заходи для вилучення контрафакту з торговельних мереж. А київські чиновники провернули аферу з цілим островом. Землю, яка коштує 80 мільйонів гривень, вони віддали бізнесменам за копійки. У ході обшуків правоохоронці виявили документацію, що підтверджує протиправну діяльність зловмисників. Чотирьом учасникам земельної оборудки вже повідомлено про підозру. У Львові українці побилися з громадянами Білорусі. Конфлікт між чоловіками швидко переріс у бійку. Розборонити забіяк змогли тільки патрульні, які прибули на місце. У результаті інциденту за медичною допомогою звернулися троє білорусів. У них діагностували забої. Про причини конфлікту поки невідомо, слідчі з'ясовують усі подробиці події. Хтось із татком на рибалку ходить, а от хлопчина з Дніпропетровщини разом з батьком коноплею торгували. Голова сімейства у власному будинку виготовляв і розфасовував наркоту, а синок реалізовував. Працювали дружно і результативно. Правоохоронці вилучили в наркоділків 6 мішків марихуани та обладнання для її переробки. Тепер батько з сином разом сидітимуть за ґратами. Друзья, но есть и хорошие новости. Вчера народные депутаты взялись за закон Савченко. Тот самый закон, который засчитывал один день пребывания в СИЗО, как два дня отбывания тюремного наказания. Они внесли в этот закон изменения, правда, пока в первом чтении, но тем не менее. Сказали, что отныне это правило, один день за два, будет распространяться только на тех, кто не совершал тяжелых преступлений, таких как убийство или изнасилование. Убийцы, рецидивисты, насильники. Для них как раз-таки один день, проведенный в СИЗО, будет засчитываться как один день, проведенный в тюрьме. Почему это важно? Потому что после принятия закона Савченко на свободу вышло 8500 человек, из них 900 было поймано на повторных правонарушениях. Кроме того, такие люди, как экс-народный депутат Лозинский, который убил человека, судья Зварыч, они тоже благодаря закону Савченко смогли раньше выйти на свободу. И эти изменения, они были на самом деле насущными. Хорошо, что нардепы наконец-таки до них добрались. Знаете, друзья, еще добре, что у нас есть наш коллега, эксперт Сергей Костира, который уже готов попередить вас про небезпеку, яка існує у супермаркетах. В чому вона полягає, запитаєте ви? А давайте дивитися. Доброе утро! Собираетесь в супермаркет? Осторожно! После визита в магазин вы можете оказаться не только в реанимации, но и с протянутой рукой на улице. Сегодня в выпуске шокирующая правда о супермаркетах. Вы даже не представляете, что творится по ту сторону прилавков. Киевская семья попала в больницу после того, как отведала рыбки из супермаркета. 5-летний ребенок несколько дней провел в реанимации. Все потому, что работники магазина смыли плесень с давно просроченной рыбы и выдали ее за свежую. Помните, любой продукт, купленный в супермаркете, может вас убить.
протухшее мясо маринуют и продают как шашлык, а вот из чего делают фарш для котлет, я вообще не хочу говорить. Как правило, там либо вовсе нет мяса, либо оно порченное. Несвежие торты продают не целиком, а по кусочкам. И это делается для того, чтобы вы не могли сравнить дату производства. А вы платите за это свои денежки. А доказать свежесть продукта может исключительно экспертиза. Но кто этим будет заниматься? Тщательно проверяйте товар. Вы имеете право рассмотреть и пощупать все, что на витрине. Не покупайте полуфабрикаты и кулинарию. В 80% случаев это обновленная просрочка. Уверены, что взвешенный и упакованный товар для вашего удобства? Вы ошибаетесь. Покупая такой продукт, вы платите также за вес этой упаковки. Я вам скажу больше. Указанная на стикере масса заранее завышена. Вас держат за дураков. Более того, в некоторых супермаркетах весы могут быть специально подкручены или неправильно настроены. Вы платите за кило апельсин, а на самом же деле принесете домой не более 700 граммов. Чтобы убедиться в реальном весе запакованного товара, взвесьте его на разных весах. Но обман не заканчивается прилавком. Этого мужчину сделали преступником. На кассе ему намеренно не пробили один товар и сразу же обвинили в воровстве. А чтобы уладить все полюбовно, потребовали денег. Охрана супермаркета не имеет права задерживать вас, трогать и проверять ваши личные вещи без вашего разрешения, угрожать и тем более требовать денег за то, чтобы дать вам наконец-то уйти. Вызывайте полицию. Это шантаж и превышение служебных полномочий. Будьте предельно внимательны, когда рассчитываетесь на кассе в супермаркетах карточкой. Непорядочный кассир может попросту считать пин-код от вашей карты, а через какое-то время с вашей банковской карты исчезнет сумма денег. Вы не найдете крайних потом. Пользуйтесь СМС-банкингом. После расплаты на кассе вам сразу же придет сообщение, какая сумма снята. Если что-то не так, вы сразу это увидите. Собираясь за покупками в супермаркет, помните, неверный выбор может вам стоить не только здоровья, но и жизни. Не дайте себя кинуть. Мы точно не дадим. Увидимся. Спасибо Сергею. Продолжаем наш ужасающий сериал про пьяных водителей. Итак, представьте себе, Volkswagen, ночь, Киев, мчится по улицам этот автомобиль, в итоге теряет управление, врезается в вас, вас кидает в сугроб. Давайте так, пострадавших, по сути, кроме виновника аварии, нет, тот себе лоб разбил. Но дальше начинается веселье. Человек выскакивает из машины и пытается сбежать. По словам свидетелей, был явно в нетрезвом состоянии. Ну, я не знаю, множество на дорогах таких историй. Друзья, не садитесь пьяными за руль, не будьте животными. Смотрите подборку того, что происходит на автодорогах прямо сейчас. Вночі на Івано-Франківщині сталася жахлива аварія. На трасі фура зіткнулася з легковушкою. Один чоловік загинув, ще двоє знаходяться у реанімації у важкому стані. Що стало причиною ДТП, з'ясовує поліція. А на Закарпатті на дорозі перекинувся автобус з 18 пасажирами. В результаті інциденту постраждали четверо людей. Їх госпіталізували до лікарні. 58-річний водій маршрутки, не впоравшись з керуванням на слизькій дорозі, з'їхав у кювет і перекинувся на бік. Чи порушував він правила, з'ясовує поліція. Що жахливіше, слизька дорога чи п'яний водій? А якщо все разом? Так і сталося під Тернополем. Фура зім'яла два автомобіля. П'яний водій вантажівки, не впоравшись з керуванням, почав гальмувати, але через слизьку дорогу його почало крутити, наслідок чого він опинився на зустрічній смузі. І просто зніс автомобілі Volkswagen та Kia. Обоє водії легковушок знаходяться у важкому стані у лікарні. А у Кривому Розі сталася просто каскадерська історія. Там легковушка злетіла з мосту прямо у річку. За попередньою інформацією, водія авто підрізала інша автівка, в результаті чого постраждалий вивернув кермо, зніс залізну огорожу та вилетів з мосту. Водія з важкими травмами негайно госпіталізували. Автівку ж з річки діставали рятувальники.
А в Черкасах водій мало того, що набрався по повній, так ще й вирішив погратися з поліцейськими у гру «Впіймайте мене». П'яний водій ВАЗа сам себе видав копам, не вимкнувши поворотник на дорозі. Закінчилися перегони тим, що водія легковушки впіймав стовп і його затримали. Дуже кумедний інцидент стався у Дніпрі. Водій заснув за кермом прямо посеред дороги, а разом з ним за компанію і його пасажир. Найкумедніше те, що поліцейські не змогли їх розбудити і чекали, поки спляча парочка прокинеться сама. Коли водій виспався і рушив, тоді його і зупинили. Як виявилось, він був на підпитку. Заочные процессы в стране отныне реальность. Накануне Верховная Рада приняла изменения в Уголовный кодекс, которые позволяют судить человека, подозреваемого в преступлении, даже если он находится за пределами страны. В частности, первой жертвой этого станет Виктор Янукович. Юрий Луценко заявил, что процедура заочного осуждения может начаться уже 10 марта, а всего 119 уголовных дел подготовила Генпрокуратура для передачи в суд. И они все касаются сбежавшего экс-президента и его ближайшего окружения. Все хорошо, но это не самое страшное, что могло бы случиться с людьми, которые сумели сбежать из страны вместе с деньгами. Знаешь, ну судите меня теперь. Ладно, друзья, международные новости. Россия ругается с Японией из-за Курильских островов. Ну, они вначале там почти наладили, вроде казалось, отношения, но в итоге стало известно, что Кремль планирует разместить войска на Курилах. Как объяснил министр обороны, это нужно для защиты. Япония в ответ на это выразила официальный протест. Депутаты Госдумы в ответ на протест Японии сообщили, что... Знаете, а Россия вправе размещать вооруженные силы там, где считает нужно. Умеют ребята дружить. В Японии было очень распространено мнение, что Россия после аннексии Крыма поделится какими-то островами Курильской гряды, отдаст их Японии для того, чтобы выйти из международной изоляции, которая возникла после аннексии Крыма. Но в Токио, судя по всему, просчитались. Друзья, я вам хочу нагадать, что сегодня пятница, а это означает, что о 20:20 выйдет свежий выпуск программы «Антизомби». Про что он будет сегодня, смотрите в нашем небольшом анонсе. Смотрите сегодня в программе. Вы все врете правительственного масштаба. Но еще одна провокация от помойки BBC. Как фильм BBC скрепы порвал? Зачем Европу пугают нашими фанатами и при чем тут вообще спорт? А визг в России заменил аргументы. Или они такие тупые, как говорил Задорнов, или они действительно воспринимают, лучше с ними не шутить. Трамп наш отменяется. Мы знали, что Трамп будет ничуть не таким же, как и Обама. Почему главная многоходовочка зимы накрылась медным тазом? Продолжаем воевать или отходим на безопасные позиции? Что скажут Эрнест Стромодолович? Трам-пам-пам. Старый кукиш в новой обертке или победа из ничего? Наши документы наконец-то официально признаны. Как в Кремле паспорта недореспублик признали? Друзья, есть политическая целесообразность. Да. Люди, людишки туда-сюда разберутся как-нибудь. И фронт вранья. Идет бой конкретно, танки наши быстрые. Свежие басуринки и очередная пенка Саши Скифа. Слаб наш голос и едва слышен на украинской территории, но и он приводит в смущение наших противников. Это антизомби, территория без пропаганды. Друзья, Дональд Трамп сделал заявление, которое многие расценили как начало новой гонки вооружений. Причем никаких бы то ни было, а ядерных. Президент США в интервью Reuters заявил, что договор с Россией, который предусматривает взаимное сокращение ядерных носителей и боеголовок, он односторонний. Он не в пользу США. И по мнению президента США, нужно увеличить ядерный арсенал страны, чтобы Соединенные Штаты, цитирую, были на вершине конкуренции в этой области. Кроме того, он заявил, что в России тайно развертываются крылатые ракеты, которые нарушают, соответственно, соответствующие договоры 1987 года. В общем, судя по всему, сразу вспоминается Советский Союз, который в гонке вооружений таки надорвался. Слушай, а с кем время. Этот Рапунцель соревнуется? С Кореей? Я думаю, Северной? Что с своим собственным эго. О, Господи. А это цікава самое тяжелое. Друзья, зараз дивимося факты, після яких ми повернемося. Дякую, Петре. Так, насправді Павло Казарін знає більше. Давайте його послухаємо.
История сбежавших в Украину депутатов Государственной Думы примечательна лишь тем, что они стали первыми VIP-беглецами из Российской Федерации. Но вряд ли они станут последними. Два депутата Госдумы, Мария Максакова и Денис Вороненков, которая вдобавок муж и жена, сбежали в Киев. Вороненков даже получил в декабре 2016-го украинское гражданство. И вся история этой семейной депутатской пары – это лишь прелюдия к тому, как в России будет выглядеть будущее российских элит. Вороненков теперь может сколько угодно рассказывать в интервью о том, как он героически сопротивлялся глупости российского режима, и о том, как не голосовал за аннексию Крыма. Достаточно поднять его выступление трехлетней давности, чтобы убедиться. Во-первых, он лжет. Во-вторых, он ничем не отличается от остального состава Госдумы. И точно так же не имеет значения, по каким причинам он сбежал в Украину. Были это бизнес-трудности, или он перешел дорогу тому, кому не стоило, или он посчитал, что роль диссидента оплачивается лучше, чем роль винтика в системе. В конце концов, предатели всегда находят для себя оправдание. Нужно понимать, депутаты Госдумы – это всего лишь самые обычные хамелеоны. Серая масса. Акакии Акакиевичи в мундирах. Пока корабль плывет, они ощущают себя новой аристократией. Когда он идет на дно, пытаются сбежать первыми. Да, корабль российской государственности пока что откачивает воду из трюмов. И потому Максакова и Вороненков выглядят как исключение из правил. Но лишь пока. Если вы думаете, что российские государственные мужи готовы защищать систему, которая их породила, вы глубоко заблуждаетесь. Потому что все они люди без убеждений. Они транслируют лишь то, что поможет сохранить в данный момент зону комфорта. Если завтра в России синонимом успешности станет имидж диссидента, они без колебаний его примерят. И в этом смысле Вороненков мало чем отличается от Суркова, Володина или Медведева. Они все паразитируют на том, что в данный конкретный момент в России считается мейнстримом. Если завтра наступят новые 90-е, мы обнаружим во вчерашних функционерах пламенных обличителей и срывателей масок. В конце концов, четверть века назад мы это все уже проходили. И та же Мария Максакова, у которой в запасе все это время было гражданство Германии, которое, по идее, закрывало ей доступ в нижнюю палату российского парламента, это тоже не девиация, а норма. Точно такие же спасательные круги есть у всего российского истеблишмента. У кого-то активы в западных банках, у кого-то иностранный паспорт, у кого-то встроенные в Запад дети. А доступом ко всем этим благам цивилизации будут служить признательные показания в тот момент, когда вся система пойдет в разнос. Потому что никому из этих людей не хочется вспоминать, как звучит фраза «Подайте бывшему депутату Государственной Думы». Хотя, наверняка, кому-то все же придется вспомнить. Вполне возможно, что в какой-то момент Вороненков и Максакова станут основателями новой нормы. Как люди, которые сбежали из России в тот момент, когда это еще не было мейнстримом. Кстати, российский историк Андрей Зубов, тот человек, который в 2014 году первым осудил аннексию Крыма. У нас к нему накопились вопросы по состоянию на начало 2017-го. Мы дозвонились и задали ему их. Давайте посмотрим, что получилось. Андрій Зубов, 65 років, російський політолог, доктор історичних наук, професор, член опозиційної партії «Парнас», оглядач видання «Нова газета». У 2014 році був звільнений з Московського державного інституту міжнародних відносин за статтю, в якій засудив анексію Криму Росією. Днями в Києві представники правих сил провели марш національної гідності, вимоги якого з трибуни парламенту зачитав депутат Андрій Білецький. Це відсторонення чинної влади, скасування приватизації державних підприємств, продовження мораторію на продаж землі, повне припинення торгівлі з окупованими територіями Донбасу та остаточний розрив дипломатичних стосунків з Росією.
Марш гідності, результат невдоволення населення або умисна провокація. У мене таке відчуття, що дійсно багато люди недовольні нинішнім українським політичним режимом. І я би сказав тільки одне, що це, звісно, недовольство, тому що зараз йде тяжелейший переходний період в условиях йдущої фактично війни. Я думаю, що зараз не потрібна, не дай Бог, ніяка нова революція на Україні. Наоборот, треба розуміти, що революція вже була, народ взагалі двухвековая революция не перенесет, все рухнет просто. Просто рухнет. И не обходи будет там, только это порадуется один человек, вы знаете кто это. Вот. И я думаю, что сейчас надо наоборот стараться максимально ответственно и терпеливо проводити вот эти реформи по європеїзації України. Український інститут національної пам'яті в рамках декомунізації пропонує скасувати святкування 8 березня і 9 травня. Чи варто відміняти святкування? 8 марта – це дійсно одіозно, правильно, аж як 23 февраля. Я їх сам ніколи не праздную. Це, в общем-то, дні совершенно искусственные, ни к чему не приурочены. И в России они связаны, и в Украине тоже, потому что, к сожалению, это была часть той же самой империи, они связаны с февральской революцией, потому что 23 февраля – это по новому стилю начало революции, а 8 марта – по старому стилю, по юлианскому началу революции. Вот, поэтому я бы, конечно, отменил этот раз. Наприкінці минулого тижня президент Росії Володимир Путін підписав указ про визнання документів самопроголошених республік окупованого Донбасу. Для чого Путін визнав паспорти ДНР та ЛНР? Я думаю, що це глупість. Це глупість. Тобто, це йому не вигідно, по большому счету. Но, к сожалению, в последнее время он делает очень много, вот, начиная с самой, собственно, оккупации Крыма, войны и войне с Украиной, потом Сирии. Но ведь он же должен был подумать, что причина такой ситуации на Донбассе им же и создана. Он же создал 2,5 года назад ту ситуацию на Донбассе, при которой эти люди не могут пользоваться украинскими документами, у них их нет, они потеряны, и которые нищенствуют и вынуждены ехать в Россию. Президент Петро Порошенко вважає, президентські вибори в Росії у березні 2018 року можуть спонукати Путіна до посилення військової агресії проти України. Чи можливий новий виток війни між Росією та Україною? Мне кажется, что он не решится на это. Вообще Путин человек, который не любит непредсказуемых действий. Он любит все просчитать до конца. Вот он же один раз провалился с Новороссией, ничего не получилось. Это имело очень тяжелые последствия для России. Санкции, и международная изоляция, и внутренний, естественно, экономический кризис. И я думаю, что он второй раз не решится на такую вещь. Цього тижня президент Сполучених Штатів Дональд Трамп призначив генерал-лейтенанта Герберта Макмайстера своїм радником з питань національної безпеки замість Майкла Флінна. По відношенню до Росії на зміну голубу в адміністрацію Трампа прийшов Яструб. Дружба між Путіним і Трампом скінчилася? Даже если Трамп был действительно пророссийски настроенный человек, вся система Соединенных Штатов такова, что он мало что мог бы сделать. И даже если у Трампа есть или были какие-то связи с российскими спецслужбами, я это 100% не исключаю, вот, то став президентом, тоже не ожидает, между прочим, этого, но став президентом, он постарается всячески откреститься от этого. Понимаете, ему намного лучше быть президентом Америки, чем шпионом России. І ось Росію, до речі, зараз звинувачують в тому, що вона приховує справжню причину смерті Віталія Чуркіна. Наші журналісти теж зацікавилися цим питанням, їм слово. Генеральна прокуратура України звинувачує екс-президента Віктора Януковича у державній зраді. Підстава – його офіційний лист 2014 року до Володимира Путіна із закликом увести російські війська на територію України. Лист, з якого, можливо, почалася війна. Сам Янукович виправдовується, мовляв, нічого такого не писав. Хоча 3 роки тому нібито саме цей лист з його підписом продемонстрував усьому світові у Раді безпеки ООН постійний представник Росії Віталій Чуркін. Днями Чуркін раптово помер. Його смерть – лише одна з багатьох ланок у ланцюгу загадкових смертей тих, хто був безпосередньо причетний до воєнного нападу Росії на Україну. Подробиці цієї історії вражають. Москва,
22 лютого 2017 року, 9 година ранку. Біглий екс-президент України Віктор Янукович робить офіційну заяву щодо сумнозвісного листа Путіну. Не просив вводити війська в Україну. Це не так. Власть намагається зараз мене обвинити в цьому. Нью-Йорк. 20 лютого 2017 року, 9:30 ранку. Постійний представник Росії в ООН Віталій Чуркін знайдений мертвим у своєму кабінеті на Манхеттені. Причину смерті судово-медичні експерти встановити не змогли. До свого 65-річчя адвокат Путіна в ООН не дожив рівно один день. Раптова смерть російського дипломата викликала масу запитань і припущень. Чуркін засвітився дуже сильно от в этом скандалі з передачей письма із ООН Януковича. І вполне возможно, що це буде основним доказательством в этом процесі. Може бути, і здесь стоїть искати причини этого трагічного события. Дійсно, Віталій Чуркін міг би стати важливим свідком у справі про державну зраду Януковича, яку зараз розслідує Генеральна прокуратура України. Суд проти нього розпочнеться вже 14 березня. Тож смерть Чуркіна виглядає аж занадто доречною і вигідною для покровителів Януковича у Кремлі, каже народний депутат України Володимир Ар'єв. Чуркін був єдиним російським посадовцем, що продемонстрував лист Януковича про введення військ в Україну. І хто йому передав цей лист, так і залишиться невідомим для суду. За словами Генерального прокурора України Юрія Луценка, цей лист – беззаперечний документальний доказ державної зради Януковича. Обращаюсь к президенту Росії Владимиру Путіну з просьбою использовать вооруженные сили Російської Федерації для восстановления законності, міра, правопорядка, стабільності і защиты населення України. Віктор Янукович, 1 марта 2014 года. І ось напередодні суду проти Януковича раптово помирає російський дипломат, який за допомогою цього листа намагався виправдати агресію Росії проти України. Та смерть Чуркіна – тільки верхівка айсберга. З 2014 року Кремль один за одним прибирає людей, причетних до окупації Криму та Донбасу. Ще на початку 2016 року протягом одного тижня раптово померли заступник начальника штабу повітряно-десантних військ Росії генерал-майор Олександр Шушукін і начальник військової розвідки генерал-полковник Ігор Сергун. Офіційна причина смерті обох військових – серцевий напад. За даними сайту «Інформнапалм», обидва генерали розробляли операцію з анексії Криму та безпосередньо брали в ній участь. За три роки війни проти України в Росії померло щонайменше 11 бойових генералів. Хвилі раптових смертей серед вищих військових чинів у Росії бували і раніше. У 2002 році, після закінчення активної фази Другої Чеченської війни, померло 9 військових генералів. Після російсько-грузинської війни 2008 року протягом наступних 6 років з життя пішли іще 15 високопоставлених військових. Та у Росії такі випадковості вже мало кого дивують, адже Кремль не змінює авторський стиль. Оскільки ми бачимо велике кількість преступлень, которое совершено за последнее время. И катастрофа Боинга, и то, что происходит в Сирии, и до этого, то, что было и с Бесланом, и взрывом домов в Москве. Конечно, я думаю, что никаких ограничителей у Кремля с точки зрения того, чтобы пользоваться такими кровавыми методами, нет. Эксперты зазначают, схоже, Кремль заметает следы власних военных злочинов в Украине, керуючись сталинским принципом. Немає людини, немає проблеми. Хто знає, на що ще готовий піти Путін, аби уникнути трибуналу в Гаазі. Друзья, подчеркиваю, мы ничего не утверждаем, это не более чем набор предположений такого конспирологического характера. Вполне вероятнее всего, что смерть Виталия Чуркина вызвана естественными обстоятельствами и проблемами сердца. Всякое возможно. Друзья, в Белом доме перестановки. Вместо прокремлевского Майкла Флинна на должность советника президента по нацбезопасности зашел генерал Герберт Макмастер. Чего от этих изменений ждать Украине и ждать ли в принципе, смотрите в сюжете. Давній товариш Путіна Майкл Флінн зі скандалом покинув Білий Дім. На посаді радника президента Сполучених Штатів Америки з питань національної безпеки його замінив затятий ворог Кремля генерал-легенда Герберт Макмастер. Нового радника днями представив президент Дональд Трамп.
Генерал Макмастер стане радником з національної безпеки. Він людина величезного таланту та має величезний досвід. Я багато дивився та читав за останні кілька днів. Його дуже поважають у війську. Це для нас велика честь мати його у своїй команді. Герберт Макмастер пройшов довгий кар'єрний шлях від молодшого командира до генерал-лейтенанта американської армії. Воював у Перській затоці та в Іраку. Захистив докторську дисертацію з історії Сполучених Штатів Америки. Має бездоганну репутацію серед військових. Відомий своєю прямотою у висловлюваннях та жорсткою позицією щодо Росії. Останню вважає головною загрозою світовій безпеці. Призначення Макмастера на одну з ключових посад в адміністрації президента викликало схвальну реакцію навіть серед критиків Трампа. Генерал-лейтенант Макмастер – чудовий вибір на пост радника з національної безпеки. Це людина справжнього інтелекту, характеру і здібностей. Схоже, тандем голови Пентагону Джима Меттіса та нового радника Трампа з нацбезпеки Герберта Макмастера – це страшний сон Кремля. Обидва генерали мають намір впровадити щодо Росії політику з позиції сили. Дружба між Путіним і Трампом завершилась, так і не почавшись, кажуть експерти. Ще навіть до інаугурації Трампа я прогнозував, що Путін буде згадувати президента Обаму з сльозами на очах, тому що період, коли він міг безкарно порушувати міжнародні угоди, захоплювати інші території, він уже давно відійшов в минуле. При Трампові це абсолютно буде абсолютно неможливо, тому що це непрогнозований, дуже харизматичний, дуже радикальний президент. Заяви Трампа щодо необхідності повернення Росією Криму Україні та припинення насильства на Донбасі, а згодом призначення антиросійського Макмастера замість проросійського Фліна боляче б'ють по інтересах та надіях Путіна отримати бодай якусь зовнішньополітичну перемогу. Спочатку російської агресії проти України генерал Макмастер аналізував гібридні воєнні методи Росії, аби розробити стратегічний план протидії для американської армії. І судячи з усього, церемонитись з Кремлем він не буде. Зараз ми усвідомили загрозу з боку Росії, яка до останнього часу вела обмежені війни з чітко визначеною метою. Анексувала Крим, вдерлась в Україну і все це з нульовими для себе втратами, консолідувала набуті території і при цьому нашу реакцію на це подає як агресивну. Для того, щоб протидіяти Росії, нам необхідне посилення передових рубежів, що вже на самому початку можливого протистояння ворог поніс значні втрати. За словами експертів, такий підбір кадрів в американській адміністрації дає підстави сподіватись на більш тісну співпрацю між Сполученими Штатами та Україною у військовій сфері. Україна буде отримувати, я думаю, ще більшу військову допомогу, тому що республіканці, вони завжди сповідують мілітаристський, дуже войовничий курс. От, і з Гербертом Макмастером, генералом Матісом, ми можемо бути переконані, що співпраця з Україною буде збільшена. За словами експертів, Путін опинився у складній ситуації. Санкції ніхто не знімає, анексію Криму ніхто не визнає і не збирається цього робити. Путіну вкрай потрібна хоч якась зовнішньополітична перемога, адже в Росії незабаром президентські вибори. Тому, підкреслюють експерти, наразі є висока ймовірність загострення ситуації на Донбасі або взагалі розв'язання Росією нової гібридної війни, наприклад, у країнах Балтії. І тут постає головне питання – якою буде реакція світової спільноти на чергову агресію Кремля? Знову глибоке занепокоєння? Чи все ж таки адекватна відповідь? Призначення такого потужного військового стратега, як генерал Макмастер, на ключову посаду в Білому домі посилює шанси на другий варіант. Друзья, ну а мы по традиции вспоминаем тех украинских випов, которые успели набедокурить, но никакого наказания не понесли. Артур Емельянов, судья которого подозревают в вынесении коррупционных решений по рейдерским захватам предприятий. Он мало того, что на свободе под залогом, так еще и вдобавок пытается стать судьей Верховного суда Украины. Наш коллега-корреспондент Алексей Кобзарь разбирался в этом деле. Артур Ємельянов – суддя, рейдер чи корупціонер? Таким питанням задавались пересічні українці та юзери в мережі. Національні телеканали розповідали про оборудки та схеми Вищого господарського суду. А в мережі дискутували, чи зможе ГПУ хоч цього разу довести справу до кінця. Ми дізнались, чи покарали суддю Ємельянова та чому не вдалося довести кримінальне походження його рахунків за кордоном. Артур Ємельянов – такий собі вже екс-заступник голови Вищого господарського суду України. Він
почав чинити правосуддя в Києві ще за часів Януковича. Саме легітимний перевіз Ємельянова з Донецька та, ймовірно, влаштував на корисну посаду. Судді закидають рейдерські захоплення підприємств та вирішення питань господарської направленості за особливо великі винагороди. Діяв служитель Феміди разом зі своїм керівником, головою того ж суду Віктором Татьковим. Слідство має доказательства того, що ці лица фактично підчинили собі систему прийняття судебних рішень. Ісследується около 7000 случаїв незаконного вмішательства в автоматизовану систему розподілення діл. Наразі інформація стосовно судді Вищого господарського суду Ємельянова перевіряється працівниками Національного бюро, за результатами чого будуть вжиті заходи відповідно до чинного законодавства. ГПУ внесла подання до Вищої ради юстиції про усунення судді Ємельянова з посади через порушення присяги і вручила підозру судді. Пусть прокуратура і остальні органи розбираються. ГПУ і розбирається. Вони знайшли офшори сім'ї Ємельянових за кордоном у розмірі 13 мільйонів швейцарських франків. Проте прокуратура не змогла довести Ліхтенштейну, що ці кошти є кримінальними. З учетом зняття ареста з цих денег в Ліхтенштейні, їх конфіскація в доход України виглядить сложною. А поки триває слідство, суддя Артур Ємельянов подає свою кандидатуру на посаду судді Верховного суду України. Днями Вища кваліфікаційна комісія суддів відмовила Ємельянова в участі на посаду судді Верховного суду. Та служитель Феміди збирається оскаржувати і це рішення. В жовтні суд обрав Ємельянову запобіжний захід – заставу у 1,5 мільйона гривень. Але тільки в січні цього року Вища рада юстиції все ж усунула суддю з посади. Я уверен в абсурдності прийнятого рішення і буду его обжаловать. Вы знаете, что в Украине есть презумпция невиновности, и до тех пор, пока нет обвинительного приговора суда, я являюсь невиновным лицом, и подозрение не является документом, устанавливающим мою вину. Ми і не звинувачуємо пана Ємельянова, ми лише констатуємо інформацію, яку вдалося зібрати з відкритих джерел. Та от користувачі мережі зовсім іншої думки. Так і китайці правильно роблять, що таких покидьків, як цей суддя і тисячі інших, за хабарництво чекає куля в дурну голову. Ригослуги позиції не здають, чіпляються до останнього. Слідуючий Майдан почнеться з повішення наших суддів, не розбирає, із какого суда ці тварі. Адвокат Ємельянова заявляє, що прокуратура чинить тиск на суддів та не має достатньої кількості доказів проти його підзахисного. Стало вже очевидно, що справа розсипається на очах. Слідчий ігнорує процесуальні дії, активісти бігають до суду, прокурори підвищують голос на суддів. Чи винен у корупційних діях суддя Артур Ємельянов? Чи порушував він присягу? Та на всі інші питання відповідь шукатиме суд. Печерський районний суд міста Києва. Той, що вже встиг на всю країну показати себе інколи нездатним діяти згідно чинного законодавства та, ймовірно, піддається впливу та діє в інтересах політично вмотивованих осіб. Президентський суд ухвалював низком неоднозначних, по суті, корумпованих присінь, коли звільняли злочинців епохи Януковича. Подібні прецеденти були занадто часто в діяльності Печерського суду. З іншого боку, оскільки вони знаходяться на гачку через свою корупцію, на них можна мати важливі впливу на ухвалення їхніх рішень. Дані справи це конкретно залежить від того, чи суддя, який буде ухвалювати рішення, він теж був задіяний в корупційних діяннях, відповідно, чи є силові структури на нього засоби тиску. Тобто, якщо є, значить він ухвалить законне рішення, то суддю притягне до відповідальності. А якщо немає, тільки там корупція працює. Так, тому судді зрозуміло, що судді один одного прикривають, значить він може виявитися. Чи то ГПУ знову погналась за ефектністю, а не за ефективністю, не встигнувши назбирати вдосталь доказів вини? Чи то все ж таки політичний тиск на чесного суддю з карколомним кар'єрним зростанням? Крапки розставлятиме суд. Маю таку думку, що людський. Мужики, какие бы решения ни принимало правительство про 8 марта, но праздник, в этот праздник с вас стрясут подарок. И значит, надо готовиться. Есть вариант. Смотрите, самый маленький, но при этом эффективный фонарик. Он реально меньше батарейки. Практически размером со скрепку. Цепляется на ключи, как брелок. Отлично светит. Если подарок не понравится вашей девушке, вы всегда сможете оставить отличную вещь себе. Надо брать. Друзья, ну сразу после того, как в нашем эфире пройдут факты, вас ждут невероятные дизель утро. Они возвращаются и отныне будут вместе с нами как раз бороться с утренней хандрой, тоской и депрессией. Прямо сейчас факты, потом мы вернемся.
Ну что, друзья, таки да. Дизель, утро. Вот они уже на ваших экранах. Не буду тянуть, наслаждайтесь. Доброе утро! В эфире новости, которые приближают выходные. Здравствуйте! Напоминаю, что каждую неделю вы можете слушать новости «Дизель утро» на радио «Пятница». Одной из самых нашумевших новостей недели стал новый план мирного урегулирования конфликта с Россией, представленный народным депутатом от радикальной партии Андреем Артеменко, который предусматривает снятие санкций с РФ и передачу Крыма в аренду сроком на 50 лет. Депутата сразу же исключили из фракции и собираются лишить мандата. Хотя правильнее его было бы передать России в аренду навсегда. Премьер-министр Владимир Гройсман заверил, что энергосистема Украины справится в условиях блокады поставок угля. Фух. А сам кризис вокруг этой ситуации, по словам Владимира Борисовича, создан некоторыми украинскими руками. После сказанного хочется задать вполне резонный вопрос. Что мешает надеть на эти некоторые украинские руки некоторые украинские наручники? А? Цена на газ в Европе опустилась до уровня $200 за 1000 кубометров и стала выгоднее, чем у «Газпрома». Все! Наконец-то Украина сможет покупать газ в Европе и не зависеть от России. В связи с чем лозунг «Газпрома» поменяется на «Газпром, хрен ваши мечты сбудутся». Министр МВД Арсен Аваков на встрече с блогерами резко прокомментировал ситуацию вокруг розданного им наградного оружия. Цитирую. «Все, кто чехвостит меня за то, что я выдаю наградное оружие, а потом сами же приходят ко мне его просить, пусть идут в жопу. Я делал все по совести». Конец цитаты. Стоит отметить, что до заявления министра МВД еще никогда ни в одном высказывании слова «жопа» и «совесть» не стояли так близко. А вот многие украинцы задумались. Интересно, теперь Арсен Борисович всегда, когда будет поступать по совести, будет посылать кого-то так далеко? Народный депутат Надежда Савченко заявила, что она отказывается от депутатской неприкосновенности. Как показал опыт, без еды Надежда Савченко может находиться до 60 дней. Интересно, сколько дней она выдержит без неприкосновенности. В Херсоне на сессию горсовета прорвались участники антитарифного митинга, которые протестовали против повышения тарифов на проезд в общественном транспорте. Во время драки депутаты и присутствующие согрелись, поэтому решили тарифы на отопление по пока не поднимать. Что касается цен на проезд, то вместо общественного транспорта пользуйтесь советом министра МВД. Идите в жопу пешком. В Хмельницкой области сотрудники полиции задержали мошенников, которые, снимая порчу, заработали более 2,5 миллионов гривен. Во время задержания псевдоэкстрасенсы пытались откупиться, предлагая снять порчу со всего МВД. Интересно, а не они ли навели эту порчу с реформой министерства? Как тогда по-другому объяснить такое количество разбитых полицейских приусов? 23 февраля в белорусских магазинах появились мужские носки Брестского чулочного комбината, упакованные в консервные банки. Правда, носки упаковывали на консервном заводе, и они получились с маслом, в томате, а некоторые в собственном соку. В России на заседании Ленинградской области один из депутатов не смог присутствовать из-за болезни и заменил себя копией из картона. Этот метод стоит взять на вооружение премьер-министру Медведеву и на все заседания отправлять свою картонную копию с открытыми глазами. Ну, это-то точно не уснет. Наступило потепление. Снега и льда на улицах стало все меньше. Эх, за зимой мы еще будем скучать. А больше веселых новостей смотрите далее в нашей рубрике «Фотоотчет за неделю». Смотрим. Доброе утро! Неделя была богата на события. В Бразилии начался собачий карнавал. А в Нью-Йорке состоялся показ мод для домашних животных.
До Євровидения в Украине еще далеко. А пока вовсю празднуют Масленицу. Скоро весна, и все спешат подготовить свое тело. С приходом весны с украинских дорог сойдет снег, а вместе с ним и асфальт. Подробнее об этом смотрите далее. В преддверии весны у нас в гостях один из работников Укравтодора Евгений Латайло. И я, честно говоря, удивлен, что руки у него растут из плеч, а не оттуда, откуда мы все думали. А откуда? Неважно. Евгений, скажите, чего все-таки ждать весной от украинских дорог? Нам самим интересно. Мы же последний раз их видели еще осенью. Всех владельцев интересует, готовы ли украинские дороги к весне. Только честно, Евгений. Дороги готовы, честно. Вот только автовладельцы их машины не готовы к дорогам. А что с машинами-то не так? Ну, они должны быть повыше, вот настолько. Колеса должны быть вот такие вот. Ну, тогда вообще будет все супер. Ну, вот, например, КамАЗы и БелАЗы готовы. Евгений, государство выделило в этом году дополнительно 15 миллиардов гривен на ремонт дорог. Это достаточно крупная сумма. Даже очень. Мы поначалу вообще не знали, что с ней делать, с этой суммой. Решили пару недель подумать. Пока думали, смотрим, осталось 5 миллиардов. И что? Очень обрадовались. Очень. На 10 миллиардов меньше теперь распределять придется. А вас самих не смущает, что деньги выделяют, а вы круглый год ничего не делаете? Як-то ничего не делаем. Этой зимой мы использовали новую технологию. Какую? Мы заделывали ямы снегом. Правда, в этой технологии есть один минус. Его становится видно, когда наступает плюс. Ну, когда весной снег тает. Я ни на что не намекаю, козел. Но как вы относитесь к оскорблениям? Уже привыкли. Мы даже клички друг другу начали давать. Петрович у нас теперь тварь. Михалыч урод. Я рукожоп. Ну, это и так видно. И для чего вы это все сделали? Теперь оскорбления звучат как простые обращения. Очень удобно, например, если водитель кричит из окна: «Эй, урод, ты почему куришь, а не работаешь?» То мы сразу знаем, что это обращается к Михалычу. Или когда говорят: «Эй, рукожопы, быстрее работай давай!» Это значит ко мне. Скажите, Евгений, почему в 21 веке вы не используете какие-нибудь новые технологии? Почему мы используем? Вот, например, я даже образец принес. Вот, пожалуйста. О. Это что, земля? О, берите выше. Высококачественный чернозем. И это все? Нет, почему же? Вот, пожалуйста. А-а-а. Ну, если вы используете это, тогда понятно, почему у нас такие дороги. А, нет-нет, это уровень. Уровень, бачите? Чтобы дороги были ровными, надо, чтобы бульба была посередине. Правда, у этого уровня есть один недостаток. Какой же недостаток? После обеда уровень перестает работать. Ага. А вы вот не понимаете, что плохие дороги – это удар по всем? У вас у самого-то есть машина? Конечно. Только я в ней по нашим дорогам не езжу. Я ж не дурак. Только за границу. Значит, после съемки останешься, сядешь в мою машину, я тебя прокачу по всем достопримечательностям. Съездим в Николаев, в Кривой Рог, в Кировоград. Может, не надо, а? Надо. И надейся, что у тебя сильный копчик. До встречи с новыми очевидцами. С этим вы больше не увидитесь никогда. Иди сюда. Жри это быстро! Так там собачки чекушат. Быстро жри это! На, запьешь уровнем. Извините, мне нехорошо. Продолжим. В Японии изобрели новый гаджет Кун-Кун, который предупреждает пользователя, если от него неприятно пахнет.
Но если раньше, чтобы учуять неприятный запах от человека, нужно было к нему приблизиться, то теперь достаточно просто хорошего слуха. Гаджет сразу же издает громкий звук. Подожди, а если этот прибор войдет в обиход, то звуки будут исходить из спортзалов, футбольных полей, из фастфудов, а летом в маршрутку вообще, что ли, невозможно будет зайти? Ну да, стоит гаджет этот кун-кун будет всего лишь каких-то $120. Всего лишь? Ну, тогда нормально. У каждого украинца есть свой кун-кун, и если он издал звук, то все понимают, что нужно покинуть помещение и проветрить его в ближайшее время. Ученые установили, что из-за уменьшения скорости вращения Земли вокруг Солнца в будущем продолжительность суток изменится и составит 25 часов. О, слушай, ну это круто. Плюс в том, что можно будет на час дольше поспать. Угу. А минус в том, что и за коммунальные на час больше платить. Но зато на рыбалке на час больше можно будет посидеть. Да, ну тогда в два раза больше водки надо будет брать. Да. А выходные на 2 часа дольше, правильно? А будни на 10 часов дольше. Значит, и пятница будет от нас отдаляться. Блин, мне нужно будет подумать. Подумал. Остановите землю. Так, ну а пока мы думаем, смотрите нашу следующую рубрику. Что делать с часами нашим депутатам? Там же такие улистерды. А прикинь, сколько надо часов переделать вообще, вот реально, да, циферблат? Куда 25-й час вставить? Все, все, не, останавливаем землю, все, никаких этих. Сегодня я расскажу вам, как провести идеальный день дома. Для начала немного потанцуйте. Можете даже заняться фехтованием. Не забудьте поиграть в приставку. Займитесь йогой. А главное, вечером всей семьей посмотрите дизель-шоу или на троих. Это все новости на сегодня, а мы отправляемся в Украину. Не понял, а сейчас мы где? Все, договорились. Нас что, в другую страну перенесли? Я так и знал. Саша, во дворец Украина. У нас концерт сегодня. Забыл, что ли? А, я нет, не забыл. Главное, чтобы телезрители не забыли. Через неделю их ждет суперпремьера дизель-шоу на телеканале ICTV. Мы принесем весну в каждый дом. Это точно. А сегодня вечером выпуск, составленный из лучших номеров 2016 года. Смотрим в 21:25. До встречи! Пока! Про весну ты прям так в точку сказал. Да, красиво. Я уже чувствую, как во мне вот это вот все это просыпается, эти феромоны. Не, Егорчик, это не феромоны, это... Я уже их, кстати, тоже чувствую. Пойдем позавтракаем. Пойдем. Хочете передати привіт нашим комікам, ну або висловити своє захоплення дизель-шоу, будь ласка, пишіть, наприклад, мені на мою поштову скриньку на Укрнет. Ось адреса julia.rano.ctv@ukrnet. Ласкаво просимо. Друзья, наша бесподобная Даша Селфи отправлялась в Верховную Раду для того, чтобы проникнуть в подсознательное украинских депутатов. Нам кажется, у нее это получилось. Ну, как-то орел мне ближе. А тигр быстро бегает. Тигр тоже вариант, я подумал. Да? Нет? Друзья, все это будет сразу после того, как в нашем эфире пройдет реклама и факты. Оставайтесь с нами. И утро в большом городе продолжается удивительными расследованиями и откровениями проекта «Антизомби». Смотрите. На этой неделе наша разведка получала достоверные данные готовности украинским силовикам совершить провокационные обстрелы своих же территорий.
Вот, например, на этой неделе бравые вояки королевства тупых отмазок в очередной раз обстреляли мирных жителей Авдеевки. Так, тут пострадавший есть в квартире? Нет. Я понял. Хорошо. В чем еще помощь? Опять разрушенные дома, опять пострадали люди. Но что же там рассказывают федеральные каналы? Да ничего они не рассказывают. Тишина и покой. Проводят акцию «Хватит убивать». Перемирие, которое длилось почти 2 года, нарушено, и снова рвутся снаряды, снова минометные обстрелы, снова смерть и боль. Въедливые блогеры тут же отметили, что смотрится это примерно вот так. И цинизм в королевстве тупых отмазок сплошь и рядом. Ты выводишь людей негодовать против танков в Авдеевке, отлично зная, что с Калиновки, пролетарки, гвардейки каждый день работает твоя артиллерия. Пошло. Ты ставишь град в густонаселенном Калининском районе, но проклинаешь Хуга за танки в Авдеевке. При этом танк, в отличие от града, далеко не бьет. Вот как их назвать после этого, а? Именно когда ответов на вопросы нет, а сомнения раздирают даже ватную душу, в королевстве тупых отмазок раздается тиралим-пом-пом, и на арене появляется шут Эдичка. Добрый день. Дядька настолько профи, что ему даже колпак шудовской не нужен. Вот послушайте, например, как Басурин объяснил обстрелы боевиками мирных жителей Авдеевки. Детонация боекомплекта ВСУ под Авдеевкой нанесла повреждения инфраструктуре города, командование ДНР. А оказывается, никакого обстрела вообще не было. Это у хохлов боекомплект рванул, причем не в Авдеевке, а в Опытном. И вот осколки из Опытного якобы и посекли дома мирных жителей Авдеевки. Разлет осколков снарядов украинских силовиков после детонации боекомплекта в селе Опытном достиг оккупированной Авдеевки. Об этом сегодня ДАН заявил заместитель командующего оперативным командованием республики Эдуард Басурин. Представляете, какая сложная схема? Особенно с учетом того, что между окраинами Опытного и Авдеевки около 3 километров. Но осколки, летающие на 3 километра, это еще не все. Раздосадованные укрокаратели, видать, из нечего делать, решили ударить по своему же городу из танков. Причем, внимание, вы только послушайте, каких. Огонь по городу велся из орудий танков Т-90. И ничего, что Т-90 на вооружении украинской армии нет. И в этом довольно легко убедиться. И здесь Басуренко приобретает определенную завершенность. У хохлов рванул боекомплект. Они огорчились и пробрались в Донецк. Похитили парочку российских Т-90 и от своей кровожадности обстреляли подконтрольную себе же Авдеевку. У тебя дома жена, сын двоечник, а ты тут мозги пудришь. Согласитесь, крепкая версия. И что характерно, случается такое исключительно в зоне досягаемости артиллерии боевиков. А вот теперь вопрос знатокам. Так если каратели такие кровожадные, то почему в освобожденных Славянске, Краматорске, Бахмуте и Покровске который год подряд ни единого выстрела? Друзья, больше сюжетов проекта «Антизомби» смотрите по пятницам в 20:20 на ICTV. Ну, кстати, в продолжении темы российской пропаганды. Российский телевизор все время говорил, что соглашение об ассоциации между Украиной и ЕС невозможно. Он говорил о том, что парламент Нидерландов заблокировал этот процесс. Так вот, знаете, они нам врали. Накануне нижняя палата голландского парламента, она проголосовала за ратификацию соглашения об ассоциации между нашей страной и Евросоюзом. На очереди Сенат Нидерландов, но там прогнозы тоже положительные. Судя по всему, как раз таки соглашение об ассоциации вступит в полную силу. Хотя на самом-то деле знаете, что даже сейчас без окончательной ратификации соглашение об ассоциации уже работает в техническом режиме, который ничем не отличается
отличается от полноценного, поэтому речь идет не более чем о соблюдении юридической процедуры. Но по факту, соглашение об ассоциации с Евросоюзом уже работает в полную силу. Порівняльна зоологія в стінах Верховної Ради України. Як вам таке? З якими тваринами ототожнюють самі себе народні депутати? Про це все знає наша прекрасна Даша Селфі. Їй слово. Наши политики так часто кричат и ссорятся, что превратили уже Верховную Раду в зоопарк. И мне вот стало интересно, а с какими животными они ассоциируют себя и своих коллег? А прямо сейчас у них узнаем. Пойдем. В общем, скажите, у вас есть животные? Да, кот, черепаха. Рыбка. Попугай. Собака. Какая? Давайте сначала, потому что... Сначала, какая у вас собака? Значит, у нас есть... А с каким животным вы себя ассоциируете? Мишка такой бурый. Белый? Да, уже белый, правильно. Уже я все себя бурым считаю. Я себя с французским бульдогом. С бульдогом? Но у вас же есть просто бульдог. Как зовут? Иван Петрович. Ну, как-то орел мне ближе. А тигр быстро бегает. Тигр тоже вариант, я подумал. Да? Нет. У меня в дитинстве долгий час был кит. У вас обострение весной или целый год? Целый рік, скорее всего. Не в шоке. Хочу показать фотографии животных, с кем они у вас будут ассоциироваться из ваших коллег. А потом по телевизору покажут, да? Да, конечно. Ага. А лидеры фракции тоже сфотографированы, да, я смотрю? Как орех крепко схватила. Чем-то напоминает Юлию Владимировну. На Юлию Владимировну похоже. Ладно, покажу вам Народный фронт. Покажете все-таки, да? А зачем вы Народный фронт мне показываете? Народный фронт. Еще покажите. Но это не я говорила. А кто? Ага. Ну расскажите, интересно. Дальше. Это вот сразу видно по выражению лица, что еврооптимист. Причем, скорее всего, это вот только-только купил квартиру. Вот только-только. Вот, понимаете, запалили на квартире. Сразу так. 100% этот, как его журналист, который квартиру купил и как-то задекларировал их 4 раза дешевле. Гляньте, геть похоже. Еще очки надеть. Кто конкретно это, фамилия? Я думаю, что это вылитый Сергей Лещенко. Лещенко? Лещенко, да. Классика. И это же, гляньте, ну, копия Лещенко. Я не знаю, это люди так ответили. Кто это? Я не знаю. Это последний непохудевший народный депутат Кирш. А он не может. Это Поярков хай говорит на Кирше. А мне-то что? Тут видите, вот уже двое сказали. А давайте Поярков ответим, что это неправда. Не, ну, к сожалению, правда. Ну, похоже. Ну, куда же правда деваться? Ну, похоже, так и похоже. Ну, ладно, вот это. Это тоже похоже. На кого? Что на меня же. Что это вы таких выбираете? Жестяк это, конечно. Это ждун? Ждун. Это не просто ждун. Это образ украинца, ждущего без виз. Слушайте, ну это, наверное, неправильно ассоциировать. Потому что политики – это государственные мужи, которые должны вообще-то свою работу вот делать. Вот вообще-то должны. Знаете, хорошие мои, с кем бы себя не ассоциировали наши слуги народа, мне бы очень хотелось, чтобы человеческие качества в них преобладали больше. Целую вас. До встречи. Друзі, ще маємо важливу інформацію для вас. Найближчими днями може затопити пів Києва. Про це повідомили в Центральній геофізичній обсерваторії, передає газета UA. Так ось, справа в тому, що через потепління в Дніпрі піднявся рівень води, тому 6 районів столиці знаходяться під загрозою підтоплення. Спеціалісти кажуть, що в зоні ризику знаходяться райони, де найбільша кількість водойм. А це Голосіївський, Деснянський, Дарницький, Дніпровський, Оболонський та Подільський райони. До речі, через сталий сніг і забиту ливневу каналізацію в Києві вже підтопило деякі вулиці. Ну, насправді, те, що дійсно система водовідведення, каналізації, зливу, вони забруднені. Комунальники якось не дуже на це звернули певну увагу. Зараз будуть напрацьовувати все, що не встигли зробити. Будуть. Друзі, знаєте, що всі авторські матеріали нашої програми ви можете знайти на нашому сайті ranok.ictv.ua. Так що милості просимо, заходіть туди. Ну, а зараз будемо розказувати, що чекає вас далі в нашій програмі. Розкажемо ми вам про таке. Кінець зими. Ми по
пора мокрих ніг. Наші журналісти знайшли в інтернеті поради та перевірили, як швидко висушити взуття. Дочекайтеся. Клінт Іствуд, цей 81, розвелся і ушел к молодой любовнице. Сейчас йому 86, но порох по-прежнему в пороховницах. О нелегкой молодости и пути к успеху звезды американского вестерна смотрите в нашем сюжете совсем скоро. Зараз реклама, а потім ми. Утро в большом городе, друзья, продолжается, и вы узнаете сейчас новости из жизни тех, о ком давно беспокоились Дональд Трамп и его супруга Мелания. Поговаривают близки к разводу. Ну, кто поговаривает? Всякие интернет-эксперты отсматривают видео и говорят, смотрите, вот он к ней прикасается, и она сразу вот как бы ей сникает, ей не нравится. Явно будут разводиться. Ну, в принципе, это все давно мусолят. Ну, давайте так, видимо, просто в школе то ли каникулы, то ли там свободные дни, поэтому много экспертов в интернете. Северная Корея распускает слухи. Ким Чен Ын такой сидит, такие, все, не на крайний развод. Мне все одно здаётся, что она его трохи боится, если честно. Она такая как-то перелякана поряд. Полмира боится Дональда Трампа, а ты хочешь, чтобы его жена не боялась? Бачишь, боится, значит. Кто явно планирует построить себе счастливые отношения, это Бритни Спирс. Она после 3 месяцев встреч со своим молодым любовником уже рассказывает своим родственничкам, что, знаете, как бы, вот ребеночка, наверное, от него рожу, и вообще, как бы, давайте мы будем с ним жить, как бы, счастливо. Душа в душу всю жизнь до самой смерти. Про то, знает ли молодой человек о таких планах девушки после 3 месяцев встреч, не сообщается. Переживаем за человека. Друзья, вы знаете, на самом деле, вот человек, которому хотим рассказать, у него было в жизни все. Любовь поклонников, слава, деньги. Но самое главное, ошибки. Луча на повороте, его биография в нашем сюжете. Улюбленець долі та жінок Лучано Павароті зумів досягти всього, про що мріє простий смертний, і забув про те, що він сам смертний. Сьогодні ми розкажемо, чому в останні дні життя великий тенор згорав від раку у повній самотності. 8 вересня 2007 року в різних кінцях церемоніальної зали одягнені у чорний сиділи дві жінки – Адуя Вероні та Ніколетта Мантовані, дві закляті подруги, а за сумісництвом – дві вдови Лучано Павароті. Вони обидві дивилися на труну свого чоловіка. Одна з безкрайньою огидою, інша – з безмежною любов'ю. Історія цієї ворожнечі почалася у 1953-му. Тоді молодий хлопець Лучано мріяв усього лише про дві речі – стати відомим футболістом і одружитися із подругою свого дитинства – Адуєю. Із футболом у юнака не склалося зовсім, а на те, щоб завоювати дівчину, у нього пішло довгих 8 років. У 61-му уже відомий оперний співак Павароті нарешті повів кохану під вінець. Адуя, яка колись і змусила Лучано співати, стала його особистим агентом і вела усі фінансові справи. Втім, бути агентом великого тенора виявилося значно легше, аніж бути його дружиною. Тим більше, якщо чоловічок такий волелюбний, як Лучано Павароті. Особливою слабкістю тенора були секретарки. Напевно, важко знайти на світі людину, у котрої їх було більше, аніж у Павароті. І всі, як на підбір, високі і стрункі красуні. Тож зрозуміло, що Лучано вони були потрібні не лише для того, аби подавати каву. І, звичайно, дружина про це знала. Але Адуа терпіла усе. Чи то роль ділового партнера її влаштовувала, чи просто любов до Павароті була такою сильною, тепер сказати важко. Відомо одне – дружина закривала очі на десятки очевидних зрад. Її терпіння вистачило навіть на 7-літній роман Лучано зі своєю секретаркою Мадлен Рені, котра марила оперною сценою. Тож неважко здогадатися, що коли Мадлен добилася від Павароті того, чого хотіла, вона швиденько вискочила заміж за іншого, а Павароті залишився у дурнях. Адуа видихнула з полегшенням, а бідний Лучано так засмутився, що хотів кинутися з вікна свого номера в Чикаго. Дружина пробачила йому і цю сцену. Чаша терпіння Адуї наповнювалася довгих 35 років, за які у пари народилося вже 3 доньки, і переповнилася лише тоді, коли Павароті зачепив найдорожче – її жіноче самолюбство. На початку 96-го таблоїди надрукували фото Павароті з Барбадоса, де великий тенор відпочивав зі своєю новою секретаркою – Ніколеттою Мантовані. Сам Лучано в інтерв'ю тоді сказав, що він неймовірно щасливий. Мовляв, чого ж тут приховувати? Вона на даний момент фаворитка його гарему. Адуї тоді було 60, їх із Павароті молодшій доньці Джуліані – 27, а секретарці Ніколетті –
25. Тож не дивно, що Адуї нова інтрижка чоловіка дуже не сподобалася. Нарешті вона зважилася на розлучення. Довгі 6 років Паваротті вів суди з дружиною, не бажаючи ділитися з нею заробленим капіталом. Тім Лучано забув одну деталь. Саме дружина вела усі його фінансові справи. Тому про матеріальні статки Паваротті вона знала краще, ніж сам Паваротті. Через 6 років Адуї, таки відсудивши собі забезпечену старість, пішла від гулящого тенора. Із собою Адуя забрала половину, а це, за чутками, 30 мільйонів доларів. А Паваротті одружився зі своєю улюбленою секретаркою. Дивлячись на цей шлюб Лучано, починаєш вірити у карму. Дуже скоро співак пошкодував про свій вибір. Щойно у паспорті Ніколетти з'явився штамп, жінка показала усьому світові, як має жити дружина мільйонера. Якщо колишня благовірна допомагала співакові заробляти гроші, Ніколетта усіма силами допомагала їх витрачати. Тепер вона жила у своє задоволення, а Паваротті нічого не лишалося, як закривати на все очі. Він став огрядним і старим, і тепер мріяв лише про дві речі – про спокійну старість і про сина. Але доля розпорядилася по-своєму. Ніколетта завагітніла близнюками, хлопчиком і дівчинкою. Лучано був на 7-му небі від щастя, носив жінку на руках, та під час пологів одна дитина померла. Хлопчик, омріяний син Паваротті. Нещастя полилися одне за одним. У 2002-му від раку померли батько з матір'ю Лучано, а 3 роками пізніше такий самий страшний діагноз поставили й самому маестро. Щойно Ніколетта дізналася про діагноз чоловіка, вона втекла до Нью-Йорку, нібито лікуватися від розсіяного склерозу. Паваротті лежав у ліжку сам, у великому будинку. Він мав гроші, та не мав сил їх витрачати. Мав славу, та вона була йому ні до чого. У той момент, коли кінець уже близько, напевно, кожен згадує про тих, кого любить. Згадав і Лучано, але не про Ніколетту. Він згадав 4 своїх доньок та першу дружину – Адую. Щодня Паваротті говорив із нею телефоном. Адуї відправила до нього доньок, які до останнього сиділи біля батькового ліжка і були поруч, коли тенор зробив свій останній подих. 6 вересня серце Паваротті битися перестало. Ніколетта цього не побачила, так само, як і не знала, що у останні дні життя Паваротті змінив заповіт на користь своїх дітей. 8 вересня 2007-го в різних кінцях церемоніальної зали одягнені у чорне сиділи 2 жінки – Адуя Вероні та Ніколетта Мантувані, 2 вдови Лучано Паваротті. Вони обидві дивилися на труну свого чоловіка – Ніколетта з ненавистю, а Адуї досі з любов'ю. Друзья, Мадонна может уже вообще не петь, не выпускать новые альбомы. Достаточно постить фотографии своих новых приемных детей. Фанаты готовы обсуждать это бесконечно. Вот она поместила этот кадр в интернет. И все такие, ух ты, какие клевенькие. И старые дети их приняли, и вообще они замечательные. То есть реально не надо быть певицей. Постишь фотографии симпатичных близняшек, как бы, себе в Инстаграм, все нормально, тебя обсуждают, деньги капают. Да, одно условие, главное, чтобы у тебя в Инстаграме 20 миллионов подписчиков, это Мадонна. Ну что ты все испортила опять? Ну, знаете, крім того, що Мадонна, вона прекрасна матуся, вона ще свого часу, та і зараз, в принципі, також любила і любить оголюватися на публіці. Ну от така у неї вдача, але вона не одна, в неї є колеги по цеху так звані, тому давайте дивитися на цих зірок. Цим зіркам їсти не дай, а дай роздягнутися на публіці. Просто зараз топ-зірок, які обожнюють світити своїми оголеними принадами. Дивуйтеся! Мадонна. Поп-королева вже нікого не дивує своїм бунтівним характером та ексцентричними витівками. Однак її пристрасть до оголених суконь на відповідних або не зовсім місцях дивує ще досі. Ну, червоні доріжки ще можна витерпіти. А от коли співачка нап'ялила відвертий одяг на подію від Інституту костюму, Мадонну запідозрили в нездоровому потязі до відвертого вбрання. Леді Гага. Здається, ця артистка тільки те робить, що роздягається. Побачити Гагу в закритому вбранні – така ж рідкість, як і місяць посеред білого дня. Хоч щось. Ноги, груди, живіт. Та таки має бути оголеним. А ми скажемо так. Нехай краще оголюється, аніж одягається у бридку сукню сирого м'яса. Ріанна. На початку кар'єри ця темношкіра красуня брала лише талантом.
котячий погляд, запальні пісні, однак більш-менш закриті концертні сукні. А потім їй видно, набридло тримати все в собі. Краса має належати людям. І вона вирішила показати все і одразу. Тепер Рі навіть насильно не затягнеш хоча б у трішки закриту концертну сукню. І навіть на червону доріжку. Вона хоч і вбралася у сукню до підлоги, однак та нічого так і не прикрила. Майлі Сайрус. З милої дівчинки із серіалу Майлі перетворилася буквально в розпусну хвойду. Її одяг, якщо ці стрічечки, які ледь-ледь прикривають хоч щось, можна так назвати, став настільки відвертим, що навіть дивлячись на нього, ви червонієте замість Сайрус. А все так добре починалося. От що робить зіркове життя з дитинства. Джастін Бібер. Секс-символ всіх 12-річних дівчаток те й робить, що роздягається на публіці. На концертах, на відпочинку та будь-де, де тільки можна, Бібер старається хоч щось із себе зняти. Починаючи з футболки, закінчуючи трусами. Чи то співак вихваляється накачаними біцепсами і сідницями, чи то йому просто подобаються коментарі малолітніх фанаток в соцмережах, але роздягається він все більше і більше. От такі вони знамениті та голі. Любі зірки, краще одягайтеся зі смаком або не одягайтеся взагалі. Та дивуйте нас і далі. Ну, продолжая тему практически раздетых знаменитостей, можно посмотреть на Кенни Веста в набедренной повязке, если вы в Голливуде. Там художник под прозвищем «Пластиковый Иисус» создал вот такую вот статую, посвятил ее Кенни Весту. Я не знаю, насколько это похоже на исполнителя, это больше похоже на распятого Оскара, но тоже всякие вещи случаются в воображении у художников. Странно. Ви знаєте, насправді у нас є набагато актуальніша зараз тема, ніж ці оголені зірки, все, що з ними пов'язано. Подивіться на вулицю, яка погана зараз погода, весна наближається, на вулицях мокро, і, звичайно, усі ми можемо замочити ноги. А от як правильно висушити своє взуття, знають наші журналісти. Вони зібрали і перевірили усі можливі лайфхаки. Давайте дивитися. Осінь чи весна однаково, а взуття часто промокає. Вічна проблема, яку всі звикли вирішувати за допомогою батареї чи звичайних газет. Ми знайшли інші поради та перевірили їх. Проблема – мокре взуття. Прийшли додому, а взуття мокре-мокрісіньке. Інтернет-лайфхакери пишуть, що потрібно діставати сіль. Проблема – мокре взуття. Вирішення – сіль плюс шкарпетки. Візьміть шкарпетку та насипте у неї сіль. Запхайте до чобота. Сіль через шкарпетку має увібрати всю вологу з ваших черевиків. Ага, вона почне сипатися, потім обув не отмойте і ще й печ буде. Ну що, шкарпетка почала мокнути. Сіль таки вбирає вологу. Через 4 години один черевик був сухим. Вердикт – працює. Один врятували сіллю, інший вирішив рятувати, як втоплений телефон, рисом. Проблема – мокре взуття. Вирішення – коробка плюс рис. Засипте рис у коробку, а тепер ще й чобіток можете ним наповнити. За ідеєю, рис має увібрати вологу. Чекаємо. Знущайтесь, що за дебільна порада. Звичайно, вологу рис увібрав, але через 4 години чобіт залишився мокрим, тільки перевели продукт. Вердикт – не працює. В інтернеті пишуть, якщо використаєте цей спосіб, то на сушку взуття витратите лише півгодини. Проблема – мокре взуття. Вирішення – пилосос. Зніміть з пилососа щітку, залишайте лише трубу, вмикайте та пилососьте взуття зсередини. Кажуть, він має всмоктати вологість. От придурки, вологість – це ж не пил, так просто не всмокчеться. Це неймовірно дивовижно. 15 хвилин безперервної роботи пилососа всередині чобітка і він сухий. Ми не очікували, проте вердикт працює. Може, ще і фен може нас врятувати? Принаймні, в інтернеті так радять. Проблема – мокре взуття. Вирішення – фен. Вмикайте фен обов'язково в холодному режимі та просто сушіть ваше взуття зсередини. Ні в коєму случаю так не ділайте, воно ж все скукожиться і потеряє форму. Нічого не зіпсувалося, але й не висушилося. Просто дарма витратили півгодини. Вердикт – не працює.
Отже, пилосос – лідер нашого хіт-параду способів висушити взуття. Всього 15 хвилин і готово. Трохи довше, але впоралася сіль. А от фен можете навіть не пробувати. Фігня. І не вірте всьому, що пишуть в інтернеті. Вірте нам. Ми перевіримо. Главное не сушить мокрые ноги феном, когда сидишь в ванной, а то там такой эффект, ух, соседи ругаются. Ладно, друзья, российский исполнитель Филипп Киркоров бойкотирует Евровидение. Ну, он так решил, он себя так увидел. Какой смысл участвовать, если все просто сводят счеты с нашей страной? Зачем ехать туда, где нас не ждут? То есть, когда он гастроли делал, его это не останавливало. Ну и ничего, теперь он беспокоится, что вот в прошлом году кучка каких-то решал необоснованно поставили Лазареву плохую оценку, ноль, и теперь... Не поедем, чтобы нас не расстроили. Да так бог... начинается кобзон головного мозга. Бог с ним, с Филиппом Бедросовичем. Он думает, что он бойкотирует Евровидение. На самом деле, Евровидение бойкотирует его. Друзья, но утро – это на самом деле время для самой разной информации. Вот мы рассказывали, в том числе и сегодня, что в Херсонской области двое людей оказались под завалами рухнувшей стены. Один из них погиб. Казалось бы, невероятная ситуация оказаться под развалинами дома или стены. Но такое может произойти с кем угодно. А как выжить подобное? Ситуации знают наши корреспонденты. Повені, суви грунту, вибухи газу. За таких надзвичайних ситуацій будинки розсипаються, як карткові будиночки. Люди заживо поховані в руїнах. Опинились під завалами, вижити можна. Перше, заспокойтеся, ви живі. Дихайте спокійно, навіть якщо у вас повні легені пилу. Бережіть сили, вони вам знадобляться, коли вас знайдуть рятувальники. Обратіть увагу на своє дихання, тому що, прежде всього, збиває з ритму, и вводит в паническую атаку начинающееся учащенное дыхание. Это приводит к учащенному сердцебиению, поднятию давления, и таким образом вам может казаться, что не хватает воздуха. Друге, не робіть різких рухів, не чіпайте великих конструкцій навколо. Над вами може бути не один уламок. Ворухнетесь, і вся барикада впаде на вас. Питатися із там мусора, із обломків кирпичей, подпереть ту конструкцию, вот, дабы при возможном обрушении вот, вам не придавило вашу руку еще больше. Третье. Чуете, что приехали рятувальники? Горлопаньте, что есть сил. Помогите! Я тут! Але не тоді, коли чуєте шум, а в момент тиші. Саме в цю мить рятувальники замовкли, аби своїми пристроями впіймати навіть ледь чутні звуки, аби з'ясувати, де я живі. Вам треба використовуватися те, що у вас окажеться під рукою. Це камінь, там, обломок арматури чи ще щось. І зі всієї сили постучати по якій-небудь, на ваш взгляд, стабильной конструкции, дабы не спровоцировать дальнейшее обрушение. Якщо під завалами не ви, а інші люди, надайте першу допомогу. Якщо застрягла рука чи нога, спочатку перевірте, чи немає відкритих ран. Перед тем, как извлекать конечность, надо наложить, опять-таки, из подручных средств наложить жгут на ту конечность, которую будете извлекать. Там, фиксируйте с помощью того, что у вас есть, и уже можете приступать к извлечению пострадавшего. Якщо ви не можете дістатися до постраждалого, але чуєте його, говоріть з ним, заспокойте, не дайте заснути, поки не приїдуть рятувальники. Нога, нога. Як тебе зовут? Льоша. І наостанок. Ви в темряві? Не намагайтеся підсвічувати собі запальничкою. Якщо десь був виток газу, спровокуєте повторний вибух. Спокійно чекайте на рятувальників. І пам'ятайте, вижити можна, щоб не відбувалося. Давайте расскажу вам про собаку Улыбаку. Так, давай. Сейчас будет сложное имя и фамилию. Саули Нисте, президент Финляндии. У него есть собака по кличке Лину. И вот этот бостон-терьер, посмотрите, как он очарователен. Ты такой схожий, хозяин. Да, вот сейчас ты международный скандал так пытаешься начать. По-моему, президент Финляндии его у кого-то увел. Точно. Смотрите, какой он довольный. Смотрите, я бостон-терьер президента Финляндии. Да, жизнь удалась.
здесь. А ви де живете? А чого досяг ти? І такі інші. Друзі, знаєте, насправді п'ятниця – це ж такий вдалий день для того, щоб планувати, як проведете вихідні дні. Ну, а хто знає, чи збудуться всі ваші прекрасні плани на вихідні чи ні, так це наш Веніамін Вигерчук. Його хороший гороскоп до вашої уваги вже зараз. Доброе утро, это хороший гороскоп. Поехали! Овны, не спите там, где есть ваши друзья. Тельцы, вам нужно себя контролировать, а то крутитесь и никак остановиться не можете. Близнецы, ну вечно вы постоянно куда-то спешите. Ну, сегодня не нужно этого делать. Фальстарт – дело такое. Раки, вам сегодня захочется танцевать. Но, пожалуйста, держите себя в руках. Ну, чтоб не стать посмешищем. Львы, берегите голову и не занимайтесь спортом. Впрочем, это одно и то же. Девы, вам нужно научиться держаться на расстоянии, и не только от людей. Весы, кому-то сегодня перепадет массаж, но не вам. Скорпионы, не делайте ничего необычного. Никаких трюков. Это ни к чему. No, he doesn't. That's right. Стрельцы, вам нужно проверить зрение. Или попадете в неловкую ситуацию и... Козероги, если вы сегодня не будете предельно внимательны, есть шанс, что вы потеряете что-то очень важное. Водолеи, сегодня вам все нужно принимать с улыбкой. Просто так вы сможете скрыть свою боль. Рыбы, не давайте своему псу смотреть телевизор. Ну, это может его травмировать, ну правда. Это был хороший гороскоп. И Вениамин Вигерчук. Все, пока. Как люди становятся богатыми? Экономят. Смотрите, Мэрайя Кэрри. Денег хватает, поверьте. Ханна Фергюсон, модель, тоже обеспеченная девушка. А платьюшко за 170 евро по ходу носят по очереди. С разницей в неделю появляются на одних и тех же мероприятиях. Фу, на одних и тех же, на разных. Но вот платье одно. Правда, эффект опять же разный, как бы... Все-таки наполнение имеє значення. Головне, щоб вони в одній ті самі сукні не з'явилися на одному ж тому ж заході. Оце взагалі жах. Тогда буде прикольна драка. Друзі, в мене є дуже класна для вас така інформація, якщо хочете, дивіться. Смажене, варене, тушковане, до макаронів, до картоплі, до, в принципі, до усього, чого завгодно, м'ясо для багатьох є одним з найулюбленіших продуктів. Але дехто каже, що, наприклад, червоне м'ясо, воно може викликати рак, що м'ясо не травлюється в шлунку, гниє і таке інше. Правда це чи ні, ми дізнавалися далі. Давайте подивимось. Від м'яса скаженіють, бо в ньому гормон страху вбитої тварини. Червоне м'ясо провокує рак. І взагалі м'ясо у шлунку не перетравлюється, а гниє. Жахливо. Чи ні? Ми розібралися у міфології м'яса і прямо зараз розкажемо вам, де правда, а де суцільна брехня. М'ясо – продукт жорстокого вбивства. В момент переляку в кров тварини викидається гормон страху та паралітичні кислоти. Чоловікам така суміш загрожує хворобами серця, а жінкам – депресією. Звучить моторошно, та чи це правда? Гормон страху, що міститься в м'ясі, створює стрес для людини. При стресі виділяється велике кількість кортизолу надпочечниками. Це відбувається у животних і у людей. Це, звісно, животне момент, коли його вбиваєте, багато виділяється кортизолу, але проходя термічну обробку. Мясо, кортизол разрушается, и поэтому это миф.
Тож, чи є гормон страху у м'ясі – під великим знаком питання. А те, що там є білок, необхідний для нормальної роботи організму – 100%. Міф спростовано. Гормон страху, що міститься у м'ясі, не створює стрес для людини. М'ясо у шлунку не перетравлюється, а гниє. Тваринний білок містить амінокислоти, несумісні з людськими. Тому м'ясо погано засвоюється і починає гнити прямо у шлунку. М'ясо не перетравлюється, а гниє у шлунку. Естественно, м'ясо, которое мы съели вечером поздно, а еще и переели его, оно у нас будет действительно лежать в кишечнике, в желудке. И до утра все это будет действительно гнить. Если мясо качественное, если хорошо работает желудочно-кишечный тракт, нету каких-то заболеваний желудка, гастриты, панкреатиты, то мясо вполне может нормально перевариваться и не давать никаких побочных явлений. И считается, что достаточно вполне 100 грамм для взрослого человека мяса в сутки. Якщо їсти зіпсоване несвіже м'ясо, організму справді буде важко з ним впоратися. Але якщо продукт якісний, а порція помірна – це не просто можна, це треба їсти. Міф спростовано. М'ясо не гниє у шлунку. Курка і кролик корисні, а яловичина і свинина під забороною. Кажуть, що червоне м'ясо призводить до онкології. У ньому багато гемоглобіну. Під час розщеплення в організмі він утворює нітросполуки. Цей процес пошкоджує слизову оболонку шлунку, що руйнує ДНК нових клітин. Червоне м'ясо провокує рак. Червоне м'ясо має дуже великий перечень вітамінів, мікроелементів. Якщо це м'ясо жирне, смажене, в надмірній кількості з'їдене, викликає подразнення стінок, погано смоктується. І якщо це регулярно, то воно може викликати і рак прямої кишки, і рак товстої кишки. Знайте міру, але не обмежуйте себе в корисних продуктах. Червоне м'ясо не провокує рак, якщо його споживати в міру. Тепер ви знаєте правду, а правда така. М'ясо перетравлюється, а не гниє у шлунку і точно не спровокує рак, якщо його їсти в міру. Будьте здорові і гарного дня! Лучшие друзья девушек – бриллианты, а худшие враги – папарацци и вспышка на фотоаппарате. Похоже, эту истину на себе ощутила известная в прошлом модель Кейт Мосс. Итак, вот что сделала вспышка с ее излишне тонким платьем. Ой, ну теперь... кому, как не ей, знать про то, что была бы самая такая фотография? Забыла. Ну, я искренне надеюсь, что она не хотела похвастаться тем, что она потеряла форму. Слушайте, давайте я вас верну все-таки в мир брутальности, а уж тем более голливудской брутальности. Клинты. Вот ему 86, но он продолжает, во-первых, сниматься в фильмах, во-вторых, снимать кинокартины как режиссер, и в-третьих, устраивать бурные романы. Я хочу быть таким же в 86. Давайте смотреть, каким именно. Найкрутіший актор Голлівуду. Після Чака Норріса, звичайно, Клінт Іствуд. Якщо ми чуємо слово «вестерн», то одразу ж згадується ім'я саме цього актора. Клінт Іствуд – володар 4 Оскарів та безлічі інших престижних нагород. Втім, ще більше, аніж премій та номінацій, у Клінта Іствуда було жінок. Так вже сталося, що маленькому Клінту Іствуду довелося народитися та жити в епоху Великої американської депресії. Заставши за свою молодість аж 2 жахливих війни, про щасливе дитинство Клінта було годі й говорити. Тож не дивно, що подорослішавши, Іствуд став брати від життя усього і побільше. І навіть зараз у його 86 важко знайти людину більш життєрадісну. Колись вони з батьками жили у погнилому трейлері. І аби прогодуватися, усією родиною працювали на заводі. А щойно Іствуду-молодшому виповнилося 18, його одразу забрали у армію. Якраз у роки війни з Північною Кореєю. І хто знає, чи повернувся би Клінт із тієї війни. Але, видно, доля мала на хлопця інші плани. Від фронту Клінта врятував нещасний, але для нього щасливий випадок. Управляючи бойовим літаком, сталася несправність, і посудина разом із пілотом впала прямісінько в океан. І хоча до воєнної бази було добрячих 5 кілометрів, спортивний та дуже Клінт зібрав сили в кулак і доплив до берега. За такий талант на війну хлопця не відправили, а зробили штатним інструктором з плавання. І після служби навіть оплатили своїй золотій рибці навчання в університеті. Так
везіння за везінням юнак потрапив до масовки на зйомках одного з фільмів у Голлівуді, де його підкаченого велетня з ростом 193 сантиметри важко було не помітити. А ще важче було не помітити, як Клінту Іствуду пасував ковбойський капелюк, сигара та кльошовані брюки. Тож не дивно, що вже зовсім скоро Іствуд був не сьомий зліва у третьому ряді, а зіркою тогочасного американського вестерну. Отут-то Клінта понесло. Велика американська депресія пройшла, а з нею і депресивна юність актора. Їх замінили купа грошей, літри алкоголю та десятки гарненьких кралечок, яких брутальний Іствуд просто зводив з розуму. Втім, актору треба віддати належне. Усі без виключення його стосунки були серйозними, адже закінчувалися вони чи народженням дітей, чи шлюбом, а інколи навіть і тим, і іншим. Першою місіс Іствуд стала модель Мегі. І хоча офіційно їхній шлюб проіснував аж 15 років, втім 11 з них пара жила окремо. За цей час Клінт устиг не лише забацати двох дітлахів своїй Мегі, а ще й кількох чад трьом іншим жінкам. От, наприклад, наївні стюардесі на ім'я Джеслін. Бідолашна так вірила, що відомий ковбой одного дня все ж таки з нею одружиться, що заради цього навіть народила йому сина і доньку. Але, як це часто буває, усе закінчилося жіночими сльозами та прокльонами до третього коліна на адресу Іствуда, який так і не взяв шлюб із матір'ю своїх дітей під номером 2. А матір'ю номер 3 стала зірка «Титаніку» Франсіс Фішер, яка за 10 місяців їхнього роману встигла завагітніти, народити Іствуду донечку Франческу та, за традицією, відпустити гулящого чоловіка до іншої спіднички. Хто знає, якої довжини був би список жінок Іствуда, якби не журналістка Діна Руїз. Екзотична та значно молодша за Клінта дівчина стала йому вірною дружиною та подарувала сьому дитину. Цей шлюб був надійним та спокійним, а Діна – турботливою, красивою та мудрою жінкою. От тільки Клінту Іствуду від цього ставало страшно. Він дивився на маленьку донечку і згадував свого першого сина, якому скоро мало виповнитися 40. Актор дивився у дзеркало і не міг повірити, який же він уже старий. Йому 81, як швидко промайнуло життя. Невже прийшла пора сісти у крісло-качалку, бавити онуків та доживати життя зі своєю Діною? А що, не так вже це й погано, але не для Клінта Іствуда. У свої 81 актор знову подав на розлучення та пішов від своєї дружиненьки до молодої коханки. Напевно, Клінт Іствуд ніколи не був створеним для життя у тихій гавані, адже для цього актора воно рівнозначне смерті. Війни, бідність, горе та сльози навколо. Цей актор занадто довго чекав дня, коли він зможе бути щасливим. І тепер, коли у Клінта Іствуда усе для цього є, було б злочином просто сісти на лавку та покірно старіти. Тож сивочолий дідусь закурив сигару і посміхнувся. Він знову молодий і байдуже, що йому вже 86. Друзі, остання п'ятниця зими ознаменується ось такими погодними показниками. За даними синоптик.ua, зараз у Києві плюс 6, в день плюс 12, без опадів, мінлива хмарність. Наконец-то всі ці страшні грязні сугроби уйдут з наших вулиць, друзі. Это ли не чудо? Не надо так про старенькі Ланос. Друзі, напоминаю, що всі матеріали нашої програми зібрані на ranek.ictv.ua. Милості просимо, ми з вами прощаємося, увидимся во вторник. Гарних вихідних вам! We'll be right back.